Близнюки Сашко та Сергій разом із мамою проходять медогляд перед школою. Проверили зрение, давление. Дальше нам уже терапевт скажет. Я так понимаю, что в школу невозможно поступить без, если не пройдешь медкомиссию. Профілактичний огляд лікарів потрібен, вважає Ольга. Адже без нього її донька, другокласниця Діана, не зможе потрапити на деякі заняття. Якщо ти про профі не пройдеш, то ти в фізкультуру не допускаєшся. Навіть для себе, для стану свого дитини знати, це, звісно, що не лишнє. Тим більше вони спілкуються, діти різні. Ну, це добре, що всі проходять досмотр. Марина – мати третьокласниці. Хоче отримати довідку для доньки заздалегідь, бо, мовляв, дівчинка дуже скучила за школою. Общення, звісно, хочеться погуляти, ну, зі сверстниками, порозмовляти. Одне діло вдома сидіти перед ноутбуком, друге діло зі сверстниками. Ладно, місяць можна, ще так два. Ну, а коли вже треба більше проходити, більше обучати, якби, учитель краще об'яснить, ніж батьки. Педіатри ж розповідають, черги біля їхніх кабінетів найчастіше вишукуються наприкінці серпня. Проте тих, хто не встиг отримати потрібний документ до 1 вересня, до навчання все одно мають допустити. Сентябрь місяць – це місяць, в якому ще додається на розкачку батькам. До 1 октября вони вже всі дають, проходять ось цей досмотр. Всі діти, які оформляються в перший клас, то есть и дети, которые поступают, окончили школу, поступают в учебное заведение, тоже очень подлежат как бы такому объемному профилактическому осмотру. Тільки в Маріуполі медогляд пройшли вже близько половини школярів. Максим Чумак, Сергій Чакригін, телеканал Донбас.